протяжении 45 хвилин. Прошу керівників фракції зібратись. Сьогодні вночі під Краматорськом в межах антитерористичної операції повністю знищена, замаскирована військова база терористів. Знову ж таки, сьогодні вночі атакований та знищений укріпрайон в межах міста Слов'янськ. І повністю зачищена від терористів 5-кілометрова зона навколо. Вчора відбувся перший етап всеукраїнського круглого столу. Наше завдання – знайти порозуміння, розпочати діалог з тими, в тому числі представниками місцевого самоврядування, діячами культури, науки, мешканцями Донецької, Луганської області, саме з тими, хто хоче знайти вихід із кризової ситуації в межах чинного закону. Зараз усього голова партії Демократичного альянсу.